Це такі головні події, більше від наших журналістів далі в нашому ефірі. А я ж скажу доброго вечора і зі святом привітаю екс-народного депутата Ганну Гопко, яка очолювала профільний комітет з кордонних справ. Вітаю вас, доброго вечора. Доброго вечора. А ви, згадуючи ці події, кількалітньої давнини, так, настрій сьогодні в дуже багатьох людей не святковий. Чому? Ну, насправді були надмірні очікування в більшості українців, що Революція Гідності не тільки захистить наш цивілізаційний вибір, але також стане можливістю для швидких перетворень, змін. Не хочеться вже вживати це слово реформи, яке трохи, скажімо там, ну не те, що збанкрутувало, але вже занадто часу там використовується і так далі. Тобто шляхом реформ фактично забезпечити соціальний, економічний розвиток, зростання добробуту людей. І тому, очевидно, коли ми бачимо зараз, коли далі Україна бореться за своє місце в історії, даючи відсіч агресору, дуже багато чого залежить від позиції президента. І ті кроки, які ми бачимо, зокрема, і заяви від міністра закордонних справ, інколи виникає в багатьох людей питання. Ми тримали оборону, відвоювали наші території в агресора для того, щоб зараз бачити, як відбувається розведення і нерозуміння взагалі, а що буде далі, тому що у мене особисто немає жодних ілюзій щодо планів, намірів Кремля. І я більш ніж переконана, що Путін буде використовувати, зокрема, і зустріч Нормандської четвірки, яка запланована на початок грудня, для того, щоб диктувати свої умови і звідти вийти переможцем. І що стосується мирного врегулювання, нав'язати Україні своє бачення і закону про особливий статус. І також, що стосується посадити Україну за стіл перемовин, давайте узгодьте текст з так званими представниками так званих ДНР і ЛНР, спеціально наголошу, так званих, тому що відповідно до закону, який ми ухвалили ще в 2018 році, є російські окупаційні війська на територіях чи окремих районах Донецької і Луганської областей, але немає так званих ДНР і ЛНР. Також ми бачимо спроби Кремля і шантаж щодо газового контракту. І тому тут виникає таке цілком серйозне питання, якою буде позиція України, чому не ми диктуємо умови цієї зустрічі. Тобто, якщо була б сильна Україна, сильний президент, за спиною якого трансатлантична коаліція, антипутінська коаліція, і Путін розуміє, що йому не вдалося розхитати єдність ЄС і США. І тоді, очевидно, ми би говорили, що передумовами для зустрічі в Нормандській четвірці є припинення обстрілів, довготриваючі і так далі. Тому тут, розумієте, є багато якихось речей, що... Але це, ви знаєте, Революція Гідності – це продовження її, ми бачимо кожен день, і тому боротьба продовжується. Пані Ганно, багато людей кажуть, 5 років ми мали можливість відчувати гордість за суб'єктність держави. Тобто ми відчули, що Україну як державу та відчуває в світі. Хтось трактує як друга, хтось як ворога, хто нейтральний, але трактують. Так? А зараз все більше і більше проблем саме є з відсутністю суб'єктності в будь-яких перемовинах, коли за нашою спиною відбувається будь-що. І це не лише процедура, без України, на жаль. І це не лише процедура, там, яка триває з Трампом в рамках процедури імпічменту, це в багатьох інших державах. На вашу думку, це так склалися обставини, чи ми мусимо реальніше придивитися до різних цікавих суб'єктів, такими, якими є Єрмак, чи його візуальне обличчя в вигляді Пристайка, міністра закордонних справ, який, в принципі, один публічно, другий не публічно, змагається, хто швидше виконає російський порядок денний? Ну, перше, ми повинні чітко усвідомити, будь-які здобутки, які давалися тяжкою ціною, кров'ю, як суб'єктність України на міжнародній арені, вони автоматично з новим президентом, новим парламентом не продовжуються. Це постійна, виснажлива робота парламентської складової, МЗС, Офісу Президента, які як одна національна збірна працюють на результат. Що ми маємо зараз? Уже третій місяць, як парламентський комітет у закордонних справах, і мені це дуже болісно взагалі говорити, є фактично паралізованим.
Не відбувається зустрічі з делегаціями міжнародними, яких треба запрошувати сюди, тому що був великий інтерес до України. Але після цього секс-скандалу він суттєво згас, потух, і це питання було, як в такому турборежимі зганьбити взагалі Україну, міжнародну політику і репутацію. Тому ви розумієте, коли ви говорите, що ми були суб'єктами, то ця суб'єктність вимагає надважкої праці злагодженої команди національної збірної. Це раз. Друге. Я повністю погоджуюся, що на міжнародній арені ми бачимо, як деякі наші партнери почали більше тяготіти до вирішення своїх економічних прагматичних інтересів. І тут, очевидно, треба було проактивно діяти, використовувати інших небайдужих до долі України, тому що, наприклад, Литва. На цьому тижні відбувся візит спікера парламенту Литви в Київ. Він зустрічався із прем'єр-міністром, із головою Верховної Ради. У мене теж була з ним розмова, обід, і був присутній там інший депутат Сеймасу, пан Зінгеріс, який є головою групи дружби Литва-США. Він просто каже, слухайте, Україна стала токсичною в Сполучених Штатах Америки, але чому ви нічого не робите? Давайте використовувати... Це литовці так говорили, так? Так. Він каже, давайте, наприклад, ми, литовці, разом з поляками, беремо вас і їдемо і пояснюємо геополітичне значення України. Тому що, наприклад, майбутнє України і його, як скажімо, стабільність – це питання національного інтересу Литви. Так само це питання національного інтересу Польщі. І тому уявіть собі, коли їде делегація від українського парламенту, наприклад, голова нашої делегації в НАТО, наприклад, голова комітету з нацбезпеки, чи, наприклад, його перший заступник, як пан Заблоцький з ЄСу, їде, наприклад, голова з євроінтеграційного комітету, голосу. Коли ми побачимо візит до Вашингтона депутатів, які вільно володіють англійською мовою, які говорять одним голосом про стратегічне партнерство, і з ними будуть представники парламентів країн-членів НАТО і ЄС, які будуть підтримувати Україну, то, очевидно, ми зможемо там відкрито, за зачиненими дверима, і з республіканцями, і з демократами говорити про ту підтримку, яку ми далі розраховуємо, а не чекати, поки позиція Трампа щодо України і ці вимоги розслідувати проти своїх конкурентів в обмін на військову допомогу стане взагалі позицією США, коли в США дуже багато хто буде ставити на паузу відносини з Україною. Бачите, це ви говорите, якби мало би бути, насправді все відбувається зовсім інакше, тільки завдяки слуханням ми дізнаємося, де там і коли їздив Андрій Єрмак, роль якого не прописана в жодних нормативних документах. Це новий тип дипломатії, розумієте? Не те, що кулуарна, це така взагалі... Чи це є дипломатія, чи це є те, що її заміняє? Пані Ганно, маємо на зв'язку Ізраїль. На зв'язку з нами військовий кореспондент, журналіст Аркадій Бабченко. Старшина, вітаю вас з Днем Гідності. Вітаю взаємно. Здравствуйте. Пам'ятаю, що ви теж дуже уважно стежили за подіями в Києві, так? І теж уважно стежите за подіями сьогодні. У вас не виникає відчуття, що події відбувалися в одному тому самому місці, але якісь два різних народи і один одного не розуміють станом на сьогодні? Ну, я не то, что следил тогда за подиями, я на Майдане месяца два прожил, наверное, тогда. И я хочу сказать, что Майдан тогда, это было событие, одно из величайших событий в моей жизни, которое, одно из лучших событий в моей жизни, которое стоит, наверное, наряду и с моим рождением, там, и с женитьбой, и со свадьбой, и с рождением дочки, да, то есть это было вот Я такого подъема духа, такого единения нации я не видел нигде. А то, что происходит сейчас, у меня ощущение такое, что мы проиграли, что не удалось в тот раз все-таки. А чому ви так вважаєте? Ви не вважаєте, що це ми зараз говоримо про зовсім різні спільноти людей? От ті, які були на Майдані з вами, з нами та разом, це одні люди. А зараз ми маємо щось подібне на реванш, але зовсім іншої категорії населення України. Ні, звісно, це совершенно різні категорії, совершенно різні страти.
совершенно разные, ну, я бы даже сказал, что это, наверное, две политические, наверное, нации, да, одна, которая действительно двигает страну вперед, которая вот не байдужа, которая и на Майдан выходит, и там на войну едет добровольцами и так далее и тому подобное, а вторая — это нация, наверное, все-таки таких людей равнодушных, но сейчас их время пришло, их власть пришла. Що тут можна ще сказати? А стежити за тим, що відбувається фактично в турборежимі, бо ми, наприклад, вперше, я маю на увазі журналісти, стикнулися з проблемою вільного часу. Не встигаєш відслухати записи касетного скандалу з зашкварами одні, ще слухаєш ті файли, а тут вже нові з'являються десь вже там з Державного бюро розслідувань. Починаєш їх слухати, а тут же з Кривого Рогу привозять нові аудіозаписи з юзиками і іншими депутатами «Слуг народу», які медіаниками іншими, які вирішують питання цукру через прокуратуру і так далі. От ви за тим всім стежите і можете пояснити, що в нас зараз відбувається? Спецоперація якихось російських спецслужб, які пишуть всіх і вся і зливають цю інформацію? Чи це є абсолютно наша внутрішня така весела трешова гра? Это абсолютно не внутренняя игра, безусловно. Я не то, что не успеваю следить, я не успеваю следить это абсолютно вообще за всем. Да? У меня внутренний мой офигеватор, он уже сломался и, по-моему, починке не подлежит, потому что 3 треша за сутки – это была как норма когда-то полгода назад, сейчас 3 треша за полчаса уже норма. Да? Я вот что хочу сказать. Вот эти вот все сливы, все вот эти вот анонимные телеграм-каналы, там прорвало трубу, и что там еще, Джокер этот… пранкер, Джокер, вот это вот все, у меня абсолютное дежавю. Вот просто абсолютное дежавю. Я за ними не то, что не успеваю следить, я хочу сказать, что, дорогие мои коллеги, анонимные сливы в анонимных телеграм-каналах — это дно, это недопустимо. Что бы они там ни сливали, но это не является источником информации. И вот когда я все это вижу, я себя абсолютно сейчас чувствую, вот вы меня простите, конечно, за такое сравнение, но это Россия какого-нибудь там 2013 года, да, где появилась масса каких-то телеграм-каналов, абсолютно таких же анонимных, в которых пошли просто сливы какие-то массовые, каких-то там прослушек, что-то там расследование, еще что-то, да. Понятно, откуда все эти ноги растут. Понятно, что они растут из каких-то спецслужб. Понятно, что это... ну, в России это называлось борьба башен Кремля, да. Я не знаю, как назвать это в Украине, да. Борьба, не знаю, банковой с Кабмином, что-нибудь в этом роде, да. Но понятно, что это борьба каких-то группировок внутри ветвей власти или внутри самой власти друг с другом. И вот эти вот пошли все эти сливы, вот эти вот пранкеры. То Лексус и Вован, то Джокер. Вот вы меня спрашиваете, почему у меня такое ощущение сейчас, что мы проиграли? Да потому что у меня дежавю. Вот когда у меня начинается дежавю, это очень плохое чувство, да? Вот у меня сейчас полное абсолютное дежавю. Это клише, это просто стандарты российских вот этих вот грязных политических игр. И мы сейчас в них живем, мы сейчас по ним играем, мы вынуждены их придерживаться, потому что мы вынуждены обсуждать вот все вот эти вот анонимные прослушки. А з другої сторони, в Аркадії, в нас є монобільшість. Її можна навіть за всіма стандартами так називати більшовики, бо вони більшість, правильно? От, і весь час цікавить питання, яким чином, наприклад, 1/6 території земної кулі була в 17-му році захоплена маленькою купкою більшовиків. Реально, це ж була така собі маленька банда. А раптом захопила територію найбільшу в світі. Ви ніколи не задумувалися про ці механізми і чи бачите щось подібне в Україні сьогодні? І теж не задумався. Я в останнє час думаю постійно. Мені от Юра Мацарський, мій друг, подарував книгу, біографію, не автобіографію, а біографію Нестора Махно. Автобиография у него плохая, я ее тоже читал, вот надо почитать биографию. Я вот ее когда читал, у меня просто волосы, если бы они были, они вот дыбом сейчас просто лезли, вот так бы, вот, потому что я просто, ну, у меня шерсть на загривке дыбом вставала от совпадений, да. Ну, все по тем же лекалам, но все один в один, ну, вот все, поменяй просто время и название политических партий, а так происходят все ровно те же самые процессы. Я настолько, для меня это было поразительно, что к моему пессимизму это прибавило +100, пожалуй, наверное, да.
Тобто є у вас дежавю, крім того, ще й історична, так? В розмірах 100 років історія повториться. Але чи вдасться, на вашу думку, українцям винести цей урок, тому що тоді українці і своїми руками здолали свою державу? Чи є небезпека, що і цього разу в українців, в широкому розумінні цього слова, самі себе поборять? Чи є шанс? Есть. Я боюсь, что есть, да. Вот я его сейчас... Я сейчас прогнозов делать никаких уже не могу, ну, потому что совершенно непонятно, куда будет развиваться ситуация, да, но я утерю государственности, утерю независимости, утерю суверенитета сейчас рассматриваю как вполне реальный вариант, да. Аркадію, не хочу сумно завершувати. Надіюся, що ми це свято якогось там наступного чи через рік будемо святкувати дуже весело з шампанським і на Майдані. Дякую за те, що погодилися до нас включитися в наш марафон. Аркадій Бабченко, журналіст, який змушений був через обставини розвитку демократії по-зеленому в Україні покинути територію нашої держави, де він мав посвідку на постійне проживання. З Ганною Гопко ми зробимо зараз невеличку паузу для реклами і продовжимо розмову про глобальну політику і як вдалося Україну помножити на нуль на всіх зовнішніх фронтах. Про це через декілька хвилин. Повертаємося в День гідності, в нові загрози. В рамках цього марафону спілкуємося з народним депутатом 8-го скликання, очільницею профільного закордонного комітету Верховної Ради Ганною Гопко. То якраз ми трошки зачепили цей в зовнішню політику. Можемо припустити, що не українці винуваті в тому, що почалася американська кампанія демократи і республіканці, і Трамп, і оприлюднили ці записи і йдуть ці слухання. Але не можемо не звернути увагу зміну риторики наших партнерів Старої Європи. Макрон, який запрошує Путіна на Єльсійські поля, закидає ідею, а ну давайте ми їх повернемо до Великої Вісімки. Так? Не можемо не звернути увагу, що повертають в російську делегацію в Парі, так? Ми на ці речі дивимося, але хочемо зрозуміти їхню природу. Це зміна геополітики і нова влада Зеленського, власне, потрапила в такі жернова. Чи вона доклалася до того, щоб ця політика так змінилася? Тут є комплекс факторів, плюс збіг певних обставин, плюс теж розуміння деяких прагматичних європейців, що не маючи крутого дипломатичного досвіду, управлінського державою, а чому б не використати це як бенефіт для нас, не скористатися, розуміючи певну слабкість, відсутність інституційної спроможності захищати себе так само потужно. Плюс оцей перехідний період, коли тривали президентські вибори, теж відбувалися всі оці, так скажімо, здача наших інтересів чи позицій наших партнерів в момент президентських виборів. Потім, коли пригадуєте, перша поїздка до Макрона, там, де Зеленський розказав, так, мінський формат, хоча частина риторики як кандидата в президенти була, що ми не визнаємо там мінського формату, щось буде своє, але в Парижі побачили, що альтернативи Мінську немає і так далі. А потім вже партнери зуміли нанизувати, що давайте спочатку формула Штайнмайєра, поки не включилося українське суспільство, він сказав, почекайте, спочатку безпековий компонент, а тоді вже давайте говорити про якісь там закони. Ну, тобто, весь це побачили. Плюс, я думаю, що німці так само скористалися тим, що почалися дочасні парламентські вибори, де, як би там не було, але раніше голос парламентарів, коаліції, які ми вибудовували з іншими парламентами, активна робота по напрацюванню резолюцій в парламентських асамблеях ОБСЄ, Ради Європи, НАТО, де ми з британцями, з канадійцями, з країнами Північної Європи, Балтії, Польщі вибудовували такі союзи, де тих в Європейському Союзі, зокрема, які хотіли там піти на поступки Кремлю чи в питаннях пом'якшення санкцій, ми нам це все давалося стримувати. Тому що голос України був настільки гучним, що в питаннях утримання санкцій, в питаннях надання військової допомоги, в питаннях такої суб'єктності України нам вдавалося захищати, давати відсіч. А тут, очевидно, ми не бачимо. Подивіться програму уряду, яка стосується зовнішньополітичного блоку. Там перший пункт.
українці вільно подорожують там світом. Тобто більше на такі от споживацькі там безвіз, зробимо додаткові безвізи там з Перу, хоча він і так є, і так далі. Друге, це громадянам України надається допомога за кордоном через консульські установи і так далі. Хоча я досі отримую, як голова комітету, багато, восьмого скликання, багато від людей допомоги. Останнє було там в Індії, з українцями сталися деякі неприємні речі. І звертаюся до МЗС, допомагаєте і так далі. Тому, мені здається, акценти від того, щоб укріплювати суб'єктність України, давати відсіч агресору, стримати санкції в коаліцію. Ми побачили, які переключилися на потреби українців, захист інтересів. Тобто не чітко виставлені пріоритети для держави, яка воює, захищає себе вже шостий рік. Таке відчуття, що ця програма уряду писалась для країни, як там члени Європейського Союзу і НАТО, де все вже чудово, економіка зростає, сталі інститути, права людей захищені і так далі. Але разом з тим, досить сумно було читати в останнє інтерв'ю Олени Зеркалів, яка анонсувала свій відхід, бо вона не може працювати в Міністерстві закордонних справ, закривати очі і робити вигляд, що у нас все хорошо, мір, дружба, жувачка з Росією. Так? Це ж її, в принципі, слова було. А при цьому вона, от сьогодні ж якраз предметні слухання пішли саме по Морському трибуналу, по всьому, що відбувається. І всі почали аналізувати, який ж є кадровий резерв в президента Зеленського, на якому Конституцією покладена зовнішня політика, плюс він реалізує за допомогою різних інститутів, так, від парламенту, уряду, через міністерство. І всі кажуть, що у нього кадровий голод. Тобто, а як так виникло? У нас завжди було куча дипломатів. Тобто, що всі вони відхрестилися від Зеленського, чи як? Як виник кадровий голод на дипломатичному фронті? Ну, я думаю, що тут просто є помилковий підхід поділити дипломатів на тих, які працювали з Порошенком, і вони раптом стали токсичними, тому що вони з минулою владою асоційовані. І або тих, які лояльні, або свої, але взагалі не мають дипломатичного досвіду, але стають раптом відповідальними за зв'язки з Росією, за зв'язки з Сполученими Штатами Америки і іншими треками. І це абсолютно взагалі, я б сказала, трохи навіть ризиковано і небезпечно, бо зовнішня політика – це не дилетантство. Це не просто свій друг і так далі. Добре, тому... президент не має дипломатичного досвіду, на відміну від інших наших очільників, які би там вони не були, які б критики не мали, вони мали принаймні досвід зовнішньополітичних стосунків, напрацьовані речі. Зеленського цього нема. Логічно, що треба поставити сильних дипломатів довкола себе для того, щоб правильно рухатися. Натомість він ставить Вадима Пристайка, який кожна його заява – це фактично скандал. Або там закон будемо згоджувати з країною-агресором, або починає погрожувати, що ми бабки заберемо з соціальних програм, з уряду, якщо ви не будете любити формулу Лаврова-Штайнмаєра. Тобто це одні проколи, а другий потім ми дізнаємося завдяки свідченням в Конгресі, що виявляється взагалі людину інтегровану в російський бізнес – ви поставили на всі ключові стратегічні напрямки, тобто Україна-США, Україна-Росія. Андрій Єрмак, вам відомо це прізвище? Це велика зірка міжнародної дипломатії? Ні, ну я так само багато дипломатів на початках ставили питання, хто такий пан Єрмак і чому до нього стільки, як скажімо, дослухається президент, і він вирішує так, такі чого? Важливі так далі. Ну, якщо ми подивимося, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, у Трампа теж були ті посередники, які вирішували фактично від імені суперпауер над там впливової держави, як Сполучені Штати Америки, є ключові питання, які стосувалися національної безпеки, і двосторонніх відносин, і так далі. От, але на відміну від Сполучених Штатів Америки... Але ці люди мали досвід політичної діяльності. Ну і по політичних, але я просто скажу, що очевидно, що президент Зеленський рано чи пізно все одно повинен зрозуміти, що щоб бути успішним в дипломатії, взагалі успішним президентом, просто покладатися на лояльних чи друзів, чи любих друзів. Це ті помилки, які робили всі, фактично, там, попередні президенти і так далі. І тому те, що ми бачимо зараз, особливо мені болить, тому що є дипломати, які працювали там з різними президентами, які там 25 років свого життя, своєї взагалі кар'єри присвятили саме державі Україна. І їхнє завдання, вони не служать президенту.
вони представляють державу Україна. І те саме, як там один із послів США на слухання сказали, що вони там представляли і республіканських президентів, і демократичних, але вони працювали во ім'я інтересів національних США. Мені здається, що нам треба все одно дорости до цього рівня, коли там фахові економісти, дипломати, взагалі в незалежності від того, з ким вони працювали, але якщо вони не корумповані, тобто за ними немає якогось там шлейфу, вони не помічені в роботі на інші держави, спецслужби, там зради немає, але є здобутки для держави, то вони повинні продовжувати і навпаки укріплювати інституційне, бо вони є носіями цієї там інституційної пам'яті, знання, особливо зараз. Ну, запитайте, хто має такий дійсно досвід із тих дипломатів, які зараз підготовки беруть участь нормандської четвірки, який раніше був там Клімкін, Єлісєєв і так далі, які безпосередньо брали участь в підготовці там самітів на рівні керівників держав, а не просто як політичні радники президентів. Ми бачили поки що такі ті, що є медійно відчутні, це коли, наприклад, в кадровий резерв МЗС покидає колишній міністр Клімкін, та він про це говорив, і що вірить, що настане колись такий час, що він повернеться. Та? Ну, ми на такі речі реагуємо. Насправді є відтік фахових дипломатів зараз з резерву МЗС? От ви щось є велике розчарування. У мене є інформація, я спілкуюся з людьми, які працюють в МЗС, ті, які думають писати заяви. От, тому що вони не відчувають, що МЗС впливає на формування зовнішньої політики. Що це є, скажімо, там актор, який має своє там слово, значимість, вагу і так далі. Плюс, тобто, дуже багато там достойних людей, їм пропонують різні там, скажімо, такі заслання в ті держави, де їхній досвід можна було б застосовувати в країнах, які мають більш геополітичне значення для нас, де вирішуються там політичні питання, не просто там якісь економічні зв'язки чи культурні, і важливо б там підтримувати. Тобто їх просто прибирають з активної міжнародної політики в такі тихі гавані. Це своєрідні заслання, коли тобі кажуть, от вибирай країну в Африці. І, в принципі, пересидиш, перечекаєш, там зміняться часи, все буде. Так, але в цьому випадку головним відповідальним за зовнішню політику є президент. Правильно? По Конституції? Ну, почекайте, президент сказав, хто буде від «Слуги народу» головою комітету у закордонних справах. Там три кандидатури, достатньо юні, сумніваюся, що вони мають досвід. Ні, ну тут мало б розуміти, насправді, навіщо тримати цю інтригу? Після такого скандалу, реально такої ганьби, мав би вийти лідер фракції чи спікер парламенту, тому що питання взагалі, голова комітету у закордонних справах Верховної Ради, він представляє весь парламент, всю парламентську дипломатію. І це вже не просто питання, що колись там фракція щось вирішить, і якось такий спосіб, де там боротьба. Тут мала би бути вже позиція президента, який мав би сказати, що є національна збірна, парламент, де є очільник профільного комітету, відповідального за розбудову наших зв'язків з парламентами інших держав світу, з міжнародними організаціями, з парламентськими асамблеями. Це важливо, тому такий професіонал з нашої фракції очолить комітет. Крапка. Тому що я беру відповідальність за фракцію «Слуга народу», тому що під моїм брендом ці люди заходили в парламент, а зараз цього не відбувається. І тому всі, ви знаєте про три прізвища. Я знала спочатку про 5, потім я зустрічалася з деякими людьми. Давала абсолютно щиро поради, тому що комітет у 8-му скликанні був найефективніший. І не хочеться, щоб інституційно комітет, скажімо, Верховної Ради, ключовий в часи війни, зараз взагалі був паралізований, не виконував свої функції. Ну, він виглядає паралізований, тому що останній раз був демарш, коли троє депутатів просто в знак протесту, що головувати продовжує Богдан Яременко. Так якби ніби нічого не сталося, вони просто стали і вийшли. Правильно. Але це питання до «Слуги народу». Чому таке важливе питання не є в топ-пріоритеті засідань фракції? Слухайте, ну, якщо ви в турборежимі ухвалюєте різні закони, ви що, не можете в такому турборежимі зробити кадрові ротації? Зробити кадрову ротацію? А може не бажають? Так от тоді в мене виникає питання, це зумисний саботаж, щоб помножити на нуль парламентську дипломатію, щоб не заважали? Пані Ганно, а може багато людей не знають цього іноземного французького слова «саботаж»? От і все. І тут проблема може лежати. Ну, слухайте, ну... Ну, ні, скажіть, от всі сильні політичні державні інституції в цілому світі, які пристрої складні, вони мають в себе вкладену таку наукову ємність, яка називається «foolproof»,
захист від дурня. Ми побачили, що наша політична система від дурня не те, що не має захисту. Вона навпаки, зараз, ну, це такий період корабель дурнів, розумієте? Знаєте, Бабченко дуже гарно сказав, що раніше в нас якийсь скандал такий масштабний, там, секс-скандал, чи про депутата-гвалтівника, чи про депутата, які там інші речі взагалі неприйнятні робить в сесійному залі і так далі. Тобто виникав, таких взагалі не було, чесно кажучи, але якщо якийсь такий виникав, то людина просто складала мандат і йшла. От зараз у нас дійсно, як Бабченко сказав, таких три скандали відбуваються за півдня, що люди вже не встигають. У нас просто, знаєте, планка моральних стандартів настільки низько. Ми хтось каже, ми вже на дні. Ні, ми ще навіть не на дні, тому що ми кожен день отримуємо удари про те, що ті представники Верховної Ради, які мали би показувати зразок, візію, куди країну вести, приклад власним життям, як вони борються за державу і представляють інтереси людей, в результаті дехто пише, а що ви від нього хочете? Ну він же ж там відсидів. Мені здається, що такі люди взагалі, там гвалтівники неповнолітніх, вони не мають, які приховують інформацію, не мають взагалі права балотуватися. Бачите, і поріг больовий відсунувся, певні орієнтири. Мені підказують, що на зв'язку з нашою студією є Михайло Басара, політичний експерт, він співкоординатор Ради руху опору капітуляції. Пане Михайле, доброго дня, вітаю з святом. Доброго вечора і вас вітаю, всіх телеглядачів. Завтра акція. Завтра буде чути голос тих, хто вважає, що нинішня внутрішня, особливо зовнішня політика, це фактично рух до капітуляції. Ви, от просте зараз запитання. А ви вважаєте, що є ще варіант, можливість розвернути корабель і почують, і змінять, чи це буде просто демонстрація іншої думки, а наш корабель летить на рифи, як співається в одній відомій рок-пісні? По-перше, акція відбудеться сьогодні, о 7 годині на Майдані, вічі ми маємо гідність. І саме інструмент такого суспільного тиску і донесення інформації до вищого керівництва держави на даному етапі ще залишається актуальним. Все, що робить рух опору капітуляції, спрямоване не на деструктивні цілі, а на те, щоб запобігти найгіршим сценаріям. Ми не є ворогами президентові. Наше завдання виставити чи провести для нього червоні лінії і показати, що можна робити, а чого робити не можна. Продемонструвати йому, що ось якщо він перейде одну або іншу червону лінію, все може мати зовсім інший розвиток. І це не наше право, це наш обов'язок захищати національний інтерес і конституційний лад. Тому українці... Але дивіться, сьогодні багато людей підуть на Майдан, власне, для того, щоб знову просто відчути цей настрій 14-го року. В кінці кінців побачити один одного після багато років ентропії і всіх оцих маніпуляцій, які призвели до великого роз'єднання в суспільстві і розчарування. Але я запитував зараз про інше. От влада навіть побачить, почує це. Чи вона вже заручник ось цього документу, від якого тащиться Путін і Суркові радісно потирають долоні? Чи ще має можливість не потрапити в полапку в нормандській зустрічі? Саме тому ми виходимо сьогодні на Майдан, щоб... Та, на жаль, ми втратили, бачите, оцей 4G зв'язок. Ну що не дивно, у нас реально остання хвилина, пані Ганно, залишається. Я ті самі питання вам переадресую. Тобто ми вже все, ми маємо ще опціон, ми не на монорейсі, ми можемо ще потяг Україна вивезти з російського сценарію, чи вже неможливо? Звісно, можливо. Я взагалі вважаю, що ми не тільки цей сценарій не допустимо, це раз. Тому що є досвід, інституційна пам'ять, і реально ми будемо боротись до перемоги. Це раз. Друге, ми маємо місію у 21 столітті – змінити нашого північного сусіда і зробити так, щоб ніколи в них бажання не було на нас нападати. Це так я виховую свою дитину, кажу, Софія, ми почали цю справу, і я сподіваюся, ми її завершимо, але ти повинна розуміти, Україна має бути настільки сильною, щоб ні в кого в голові не з'явилась думка хоч колись напасти на нас. Вже через 2 години і декілька хвилин руху про капітуляції, багато і солідарності.
гарних людей скажуть свою думку. А потім ще напередодні нормандської зустрічі 9 числа, 8-го, завітають на Банкову. В цьому околі влади є маленьке вікно. І вона зможе поміняти всі ці речі, які вона наговорила за останні місяці, всі ці вибори, всі ці порозуміння і так далі. Очевидно, як саме сьогоднішні акції і конструктивний заклик до влади діяти в національних інтересах, це те, що, знаєте, як то кажуть, такий wake-up call, який протверезює і виставляє червоні лінії, і вони будуть працювати. Алярмовий дзвіночок, який має пробудити. Анна Гопко, депутат попереднього скликання і очільниця профільного комітету закордонних справ, була нашим гостем. Ми продовжимо о 18-й годині. Будьте з нами.